Yeah. Так. Достатньо вільного простору було, поки не підтягнувся Мережниченко. Тайшера може обігрувати, обігрує капітана Тайшера! Дуже близький був Тайшера. І є втрата в Олімпіка. Євген Цимбалюк єдиний серед травмованих перебуває у лазареті. А от, до речі, Максим Тайшера, він непогано у гру війде. Через центр проходить зараз на правий фланг, може віддавати і робити. Майкона, що хотів заробити цей штрафний максимум.